можливо, все-таки вдасться нам з вами подивитися повтор останньої спроби на 2.43 у Богдана Бондаренка. А тим часом метання спису Кімберлі Мікел. Барбара Шпатакова, перепрошую, Барбара Шпатакова метає під найкращий результат сезону у світі. Але що, знову заступ у знаменитої чешки, підопічної знаменитого чеха Яна Железного. 66-43 залишається її результат.